Замість озеленити Дніпро привласнили бюджетні кошти. Співробітники СБУ викрили схему, за якою комунальне підприємство міської ради привласнило мільйони бюджетних коштів у 2018-2019 роках Одне СКП проводило тендери на виконання робіт із благоустрою міста. В цих тендерах перемогли чотири місцеві комерційні структури. За попередньою версією слідства частину коштів учасникам оборудки вдалося привласнити, бо у фінансову документацію вносили недостовірні дані про обсяг проведених робіт. Майже 30% існували тільки на папері. Як наслідок, така робота комунального підприємства міської ради Дніпра могла призвести до надзвичайних ситуацій, зокрема падіння аварійних дерев на автомобілі чи на перехожих. По цій справі відкрито кримінальне провадження.